цілому позитивне, але зразу починається, тільки щоб це було не тільки для кримських татар, тільки щоб, значить, і так далі, і так далі. Себто, очевидно, що ця людина сама визнає, що оскільки він навчався в російській школі у Криму, то йому практично нічого про кримських татар невідомо. Навіть про жахливу депортацію 44-го року, було. Так. Тому я думаю, що це дуже важливе питання. Наскільки ви докладаєте зусиль до того, щоб українці краще розуміли, що це не загроза, а навпаки, один із способів нашого спільного зміцнення. Я думаю, що тут, знаєте, суспільство настільки багатогранне, що треба знаходити пояснення для всіх тих, які в тій чи іншій мірі не підтримують або, можливо, десь бояться, якихось є у них побоювання. І от я до цього, до речі, відношуся дуже з розумінням, бо з одного боку ми іноді кажемо, слухайте, скільки можна пояснювати, здавалося б, це все вже має бути зрозумілим, але в той же час ми розуміємо, що коли немає об'єднання в єдиному такому напрямку кримсько-татарського підходу, державних діячів, політиків, тоді суспільству важко сконцентруватися на єдиному такому підході. І тому тут багато чого залежить від самої держави. Держави, яка проголошує демократичні цінності і принципи будування держави. Ми ж говоримо про членство в Європейському Союзі. Ми говоримо про міжнародне право. Ми маємо тоді виходити з того, що є права, які держава зобов'язана реалізовувати. Є права корінних народів, в тому числі право на самовизначення. Отже, що треба робити? Перше, на всіх рівнях пояснювати, що це право природне. І воно не залежить його існування від того, чи ви проти, чи ви за. Отже, право є, і ми маємо цим рахуватися. Коли ми говоримо про державу, це означає, що держава рахуватися, це значить створювати умови. Отже, друге питання. В які умови ми створюємо? І для чого? Перше, щоб кримські татари відчували себе на своїй землі господарями цієї землі. Це ж право? Право. Хочемо для себе і для інших пояснити, в чому суть цього господарювання. Давайте розпишемо. Але ми сказали про кримських татар, там же не тільки вони живуть, там живуть інші люди. Отже, давайте ми випишемо в такий спосіб, щоб і всі інші були в однакових правах з кримськими татарами, які відчувають себе господарями на своїй землі. Здавалося б, очевидні такі речі, але тут виникає ще одне питання, і на якому багато є спекуляцій, і багато хто на цю тему відверто не говорить. А чи не несе це загрозу Україні сьогодні чи майбутньому? Чи не буде це посилювати сепаратизм? Ми ж зараз живемо в умовах війни. І тоді ми говоримо, добре, слухайте, ми з вами погодилися, що це право на самовизначення,
і ми з вами вирішили створити умови. Ми з вами поставили за мету забезпечити права всіх, хто живе в Криму. Ми з вами це виписали і створили правові механізми. Тепер ми боїмося, хтось боїться, ні, але є люди, які цього бояться, що це може викликати якісь там загрози для України. Давайте розпишемо такий спосіб, щоб ніколи не було виникнення таких ситуацій, які виникли в 2014 році. От та автономія, яка була створена, вона була такий неправовий, несправедливий, абсолютно такий спосіб нехтування інтересами корінного народу, етнічних українців, яких 500 тисяч жило в Криму, людей інших. І та автономія була як таким, знаєте, інструментом для Росії надана, і тому та бомба уповільненої дії, закладена в 1991 році, вибухнула в 2014 році. Якщо тоді би ми закладали б автономію, тоді би прислухалися б до нас, які тільки-тільки поверталися, ми говорили: не поспішайте, не час, дайте нам повернутися і разом обговоримо, яка буде автономія. Якщо тоді було б, цього не було б. Отже, тому нам треба весь час, але тільки наших зусиль мало, я це говорю відверто, я маю на увазі кримськотатарських, це мають говорити українські політики, це мають говорити уряд, це мають говорити ті, які зараз працюють над сотнями рекомендацій для того, щоб інтегрувати Україну в Європейський Союз. До речі, в останніх рекомендаціях Європейського Союзу щодо імплементації України, договору про імплементацію України, Європейський Союз, там є стаття, яка прямо говорить про те, що українська держава має забезпечити право кримськотатарського народу на самовизначення і трансформувати статус Криму. Це важливо. Ну і останнє запитання. А як називатиметься книга, яку напише Рифат Чубаров, коли для цього настане час? Я